Українські утіпання. Жарти. Українські усмішки. Чоловік і дружина почали сперечатися. На кого схожий їхній нащадок? Чоло і ніс у нього мої, зауважила дружина. Очі твої. А панчохи бабусині, сказав малий. Наступна усмішка. Вчителька каже. Ви не можете взяти 8 груш від 16 паляниць або 5 корів від 6 коней. Віднімати можна тільки однорідні речі. На одній парті піднімається рука. Вчителька запитує, що ти скажеш, учениця? А хіба не можна взяти 10 пляшок молока від 2 корів? Наступна усмішка. Переглядаючи синового щоденника, батько похитує головою. Хлопець співчутливо питає. Як ти гадаєш, тату, що саме тут є причиною? Спадковість чи поганий вплив середовища? Наступна успішка. Батько – адвокат. Васю, якщо мати запитає тебе, скільки я випив у саду пива, то скажи, хлопчик, брехати я не буду, але на підставі існуючих між нами родинних стосунків можу відмовитися давати свідчення. Наступна усмішка. Олю, твоя мати вдома? Дома, тільки у неї в гостях дядя Ваня. Піди скажи їй, що я прийшов. Ні за що, ідіть самі, якщо хочете, щоб вас поставили в куток. Дякую за увагу.